7 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Косяник. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби ворог 4 рази порушив режим тиші. Окупанти били з мінометів 82-го калібру, гранатометів і стрілецької зброї. Найбільше обстрілів на Донецькому напрямку. В українському війську без втрат. В Одесі затримали правоохоронців, які знущалися над підозрюваними. Відео із камер спостереження оприлюднила прокуратура. На кадрах видно, як у пункті поліції двоє працівників ногами та кийками б'ють чоловіків. А це сталося у травні. Копи тоді були на нічному пішому патрулюванні біля залізничного вокзалу. Побачивши на вулиці двох нетверезих перехожих, зупинили їх і звинуватили в крадіжці золотого ланцюжка. Чоловіки відмовилися, тож правоохоронці вибивали із них зізнання. Отримали інформацію, зібравши всі докази, повідомили про підозру двом цим поліцейським. Звичайно, будемо звертатися з їх відстороненням, також звертатися з клопотанням про тримання під вартою. У справі про ДТП, в якому загинуло двоє очільників поліції Миколаївщини, відкрито кримінальне провадження. Аварія трапилася напередодні на трасі Херсон-Миколаїв. Одну автівку зім'яло вщент, водій іншої вижив, але зараз у тяжкому стані. Докладніше Марина Михайловська. Зім'ята автівка, розкидані по землі особисті речі, шоколадка, бутерброд. Зранку двоє поліцейських виїхали з Херсона до Миколаєва на роботу. Втім, до місця призначення доїхати не судилося. Автомагістраль Херсон-Миколаїв, 8 ранку. Тойота поверталася до Миколаєва. Раптово автівка зіткнулася з позашляховиком «Лексус». Ударною хвилею машини викинуло на узбіччя. Працівники поліції загинули на місці. За життя водія позашляховика борються медики. Чоловікові вже зробили операцію. За даними з відкритих джерел, водій «Лексуса» або не впорався з кермуванням під час обгону, або заснув за кермом. Перелом кісток тазу дуже часто супроводжується жировою емболією, котра може нашкодити хворому в наступні доби. Та геморагічний шок, до якого призвела кровотеча до 2 літрів внутрішня при переломі кісток тазу, теж потребує коригування в умовах палати інтенсивної терапії реанімаційного відділення. Поліцейське авто перетворилося на купу брухту. Поліцейські – однолітки. Їм було по 39. Сергій Сидоренко працював заступником начальника ГУ НПО Миколаївській області. Він був за кермом. А Володимир Ілічко очолював управління протидії наркозлочинності. У нього залишилися дружина і 13-річний син. Полковник поліції Сидоренко Сергій Олександрович пропрацював в карному рожку на багатьох посадах. Потім він очолив Новокаховський відділ поліції. Звідти йому запропонували керівну посаду в головному управлінні національної поліції Миколаївської області. Підполковник поліції Ілічко Володимир Миколайович багато років пропрацював в слідчому управлінні. З головного управління національної поліції Херсонської області був переведений до головного управління національної поліції Миколаївської області. Причина аварії встановить слідство. Наразі відкрито кримінальне провадження про порушення правил дорожнього руху. Поліція розшукує свідків аварії. Хто винен у зіткненні, поки що не з'ясовано. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. В Одесі суд вирішив закрити єдиний у місті український театр. З таким позовом до них звернулася служба із надзвичайних ситуацій. Чим не догодив заклад, дізнався Андрій Анастасов. Після пожежі в таборі «Вікторія» 2 роки тому в Одесі почалися масові перевірки дотримання вимог пожежної безпеки. Порушення знайшли тоді і в українському музично-драматичному театрі імені Василька. Загалом нарахували понад півсотні недоглядів. Керівництво закладу їх поступово усувало, і на сьогодні залишилося тільки 3. Зокрема, система димовидалення та доопрацювання деякої документації. Коврове покриття на втором и третьем этажах зрительского фойе не имеет документации. И сертификата пожарной безопасности нет на натяжной потолок на первом этаже. Керівництво театру працює над усуненням і цих порушень. Проте служба з надзвичайних ситуацій звернулася до суду з вимогою повністю припинити діяльність закладу. Спочатку артисти програли пожежникам у першій інстанції, а днями і в апеляційній. Що передбачає повна заборона експлуатації? Мають вийти всі, тут не може знаходитись жодна людина. Мають бути відрізані електромережа, теплопостачання та й водопостачання. Місцеві працівники приголомшені такою перспективою і зауважують, аналогічні недогляди є майже в усіх
театрах міста. Я не побоюся сказати, у більшості глядачів, у акторів складається враження, що це саме спрямована акція проти українського театру на півдні. Ну, інакше не можна це пояснити. Облрада та обладміністрація вже пообіцяли театру виділити кошти на необхідні роботи. Тим часом надзвичайники навідалися до закладу з позаплановою перевіркою. На запитання, чи можливий якийсь компроміс у цій ситуації, відповідають так. У нас два дня перевірки, що в результаті перевірки всі недоліки, які ми пропонували для усунення, все усунено. Туди й питання буде знято. Утім, не все так просто з юридичного погляду, адже рішення Одеського суду тепер може скасувати хіба що Верховний суд. Розгляд справи в ньому може тривати місяцями, а театр повинен припинити роботу вже за кілька тижнів. Тож осередок української культури й досі лишається під загрозою закриття. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. Нідерланди проведуть додаткове розслідування у справі про збиття Боїнга на Донбасі. Хочуть з'ясувати, чому Україна не закрила свій повітряний простір із початком бойових дій на Сході. Нагадаю, міжнародна група слідчих встановила, що поцілили пасажирські лайнери MH17 російські військові. Трагедія сталася влітку 14-го. Тоді окупанти з установки «Бук» поцілили у лайнер малазійських авіаліній. Загинуло 298 людей. Судно чотирма підозрюваними, серед яких троє росіян і один українець-колаборант, розпочнеться у березні наступного року. Потужна повінь на південному заході Туреччини. Вода залила вулиці популярного серед туристів міста Бодрум. Стихія позмивала десятки автомобілів, затопила будинки, крамниці і ресторани. Центральні вулиці перекриті. Про потерпілих інформації поки що немає. Екоактивісти озеленили територію перед британським парламентом. Принесли під двері будівлі понад 800 дерев у горщиках. У такий спосіб вони вимагають від уряду вжити заходів проти глобального потепління. На думку охоронців довкілля, зарадити цій проблемі можна, зокрема, висадивши мільярд дерев по всьому світу. Захід провели в рамках двотижневого марафону мітингів на захист клімату. В інших містах Британії екологи перекривають дороги та блокують роботу громадського транспорту. Очевидно, протести – це не найкращий метод. Ніхто не хоче потрапити за грати. Однак це єдиний шлях, щоб влада та суспільство почули наші вимоги. Фестиваль інноваційних проєктів «Сікорський челендж» стартував у Києві. На фінал конкурсу стартапів вийшло 60 проєктів з усіх регіонів України. Серед них і обиратимуть найкращих. На заході побувала Магда Кривов'яз. Як змусити працювати вітрогенератори там, де є сильні пориви вітру, вигадала 11-класниця Єлизавета. Саме за допомогою цієї конструкції швидкість вітру можна зменшити аж на третину. А це, впевнена дівчина, збільшить видобуток вітрової енергії на 60%. В Україні, у всьому світі до сих пір існує безліч територій, де не можна використовувати вітрогенератори, оскільки вітри або занадто поривисті, або занадто сильні, різнонапрямлені. Цей вітрогенератор, в залежності від швидкості вітру, буде крутитися спочатку на кінці вістря і потихеньку заходити всередину самого конусу з підвищенням сили вітру. Завдяки цьому ми зможемо контролювати потік, що буде надходити до вітрогенератора, і зменшувати силу вітру, що буде на нього діяти. А ось цей горщик для квітів стане справжнім порятунком для людей, які, наприклад, постійно у відрядженнях. Ми представляємо унікальний в своєму роді горшок для квітів, який здатен уловлювати вологість з повітря, конденсувати її і тим самим підтримує вологість землі. На фінал конкурсу потрапили понад 60 проєктів. Організатори розповідають, цей фестиваль – можливість знайти інвесторів для своїх проєктів. Мета цього фестивалю, щоб науковці-винахідники з одного боку знайшли інвесторів, які хочуть вкласти гроші в цей проєкт, розвивати його. Тут парасики високотехнологічних компаній, які через декілька років можуть стати вагомими драйверами економіки України. До кінця тижня науковці та винахідники представлятимуть свої проекти, а вже 10 жовтня міжнародне журі визначить переможців. Магда Краєва, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал Інтер. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.